Небезпека розповсюдження сказу у тварин зросла з війною в Україні. Отож, як врятуватися і що робити, будемо дізнаватися від Олександра Білашова, лікаря ветеринарної медицини. Пане Олександре, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Розкажіть, будь ласка, з приводу такої складної ситуації, яка зараз утворилася в Україні, з приводу сказу. І ми розуміємо, що випадків побільшало, є офіційна статистика. Отож, якою вона є зараз в Україні? З моментами встановлення незалежної України потихеньку випадки сказу це були менше і менше. А з початком війни їх стало дедалі більше. Чому? Бо не працюють нормально лісничі. Раніше розкидували приманки з вакциною, годували диких тварин. З літаків? Да, з літаків, з гвинтокрилів. Або лісничі розходили, розносили, там ягері розносили ці всі приманки. Це перше. Був відстріл. Багато якісь охотничі угіддя ці всі відстрілювали. У нас дуже багато лисиць, багато інших хижих тварин, які розповсюджують сказ. І вони зараз плодяться дуже великим темпом, і ніхто не займає їх, і вони виходять вже в міста. Тому дуже багато випадків нападу на свійських тварин, нападу на домашніх тварин. Для людей дуже опасні є домашні коти і собаки, які не вакциновані. Рідко, що людина сам на сам там з лисицею буде, але вже покусані свої домашні коти, собаки, які не вакциновані, які не мають щеплення, вони є найбільшою загрозою для людини. А як розповсюджується сказ, ми вже зрозуміли, а як його видно? По чому можна зрозуміти, що у тварини сказ, а якщо, наприклад, людина спілкувалася з твариною, то як зрозуміти, що ви захворіли? Річ у тому, що скажені такі тварини, як в класичному варіанті, їх було дедалі менше, що тварина там дуже скажена, там піна, як ви показуєте, там нападає. Тварина може бути і латентна така захворювання сказ, і буде клінічні ознаки не такі виразні, як раніше. Вона може бути доброю, але буде слинотеча. Дуже часто таким є ознаками частими, коли слина тече і тварина не може ковтати. Дуже часто, бо є парез, параліч глотки, гортані, і вона не може. І власник думає, що то кістку якусь там собака або кішка схопила кістку, каже, там ми рибу годували та ще щось, або щось чимось подивилася, щоб перевірити, або якась там травма вважає господарі, і таких тварин можуть привозити до лікарні. І лікарі можуть теж думати, що там щось. Ну, це перші ознаки, що буде така слинотеча за переза паралічу. І навіть у свійської тварини, у корів, у кіз теж саме буде, не тільки. Може скажена, може бути, що може нападати якісь нервові явища, якісь, може бути, судоми, якісь може бути. І буде збочене харчування. Тварина може їсти те, що завжди не їла. Там може якісь камінці, якісь гілочки, якісь бумагу, пакети якісь. Те, що раніше не їла, є збочене. Саме погризання. Тварина може хапати себе за хвіст, за лапи, щось вилизувати, вигризати, щось неїстівне. Це такі ознаки, які в першу чергу повинні застерегти господарів тварин. Чи видозмінюється сказ? Насамперед він не видозмінюється. Ну, немає, щоб такого повністю таких досліджень глобальних не робили, тому більше всі дослідження йдуть на попередження сказу. Мутація якоюсь певною чином повинна бути постійно, але нема таких детальних. Як у людини проявляється сказ? У людини сказ проявляється дуже тяжкими наслідками. Для людей це 100% летальний вихід. Тобто людина, якщо заражується сказом, то помирає. Лікування ніякого немає. Мало того, що немає лікування, у нас немає евтаназії для людей. І людина помирає дуже тяжкими ознаками, дуже тяжкими проблемами. І судоми, і болі всього тіла, і постійне боязнь тої води, сухість у роті, і парези, і розмовляти не може, дуже тяжко помирає. Під наглядом лікарів, це все дивиться, люди не може нікого заразити, але вона помирає. Це тільки відбувається, якщо потрапила або слина, або вкусила тварина, або, наприклад, подряпала, так? Так. Як іще може отримати сказ людина? Людина може отримати сказ
як ви сказали, через подряпини, через уражену шкіру, через сльозову оболонку може при переносі трансплантації органів. Якщо донорська людина була заражена з каси, перенести, тільки так може від людини до людини передатися, більше ніяк. Тільки через подряпини, через шкіру, через слину від хворої тварини. Все ж сказ лікується, ну, я маю на увазі, що профілактичними засобами ми можемо зробити щеплення, але чи воно обов'язкове? Обов'язкове. Якщо є підозра, що тварина, яка покусала дитину або людину, що вона скажена, то треба робити щеплення. Якщо ви бачите цю тварину, якщо є можливість цю тварину десь в клітку посадити або під наглядом, бачите, 10 днів, то ви робите щеплення, як повинно бути, робите імуноглобулін, який теж є, він обов'язково щепленням іде. І якщо тварина 10 днів після покусу жива досі, все нормально з цією твариною, може припинити ці вакцинації. Але бажано робити, бо інкубаційний період від покусу до зараження або проявів вже самого сказу, він дуже довгий. Тварина може вкусити людину і потім вже через багато-багато часу може тільки проявитися клінічні ознаки. Але якщо тварина вже хвора, і якщо вже є вихід сказу слиною, і вона покусала, через там 7-10 днів вона гине. І видно тоді, що вона загинула, може її надіслати там до лабораторії, дослідити, чи вона дійсно була схворена з клас. Це дуже обов'язково робити, якщо вона загинула. А якщо пройшло більше 10-14 днів, можна навіть не робити далі вакцинацію людині за схемою. Це якщо ми бачимо тварину так. І можемо спостерігати якщо за нею. Спостерігати. А у випадку, якщо тварина покусала і все, ми не бачимо, немає слідів, ми не можемо дивитися, що ж з твариною відбувається, що тоді робити? Тоді обов'язкова вакцинація. Обов'язкова вакцинація і імуноглобулін. Є імуноглобулін антирабічний кінський, який вводиться. Це вже готові антитіла, але все одно вакцинація обов'язкова. І імуноглобулін, і вакцинація. В залежності від покусів, де найближче до нервової системи було, проводять схеми, там різні схеми вакцинації, але вони всі дієві і всі повинні проводитися. У тварин теж, якщо вони не провели вакцинацію вчасно, дуже таких багато є господарів, думаю, та що там воно бігає в квартирі, де ще щось, але не зробили. І якщо ви бачите, що там лисиця або ще хтось покусав вашу кішку, собаку, все, є спеціальна вакцина, наша державна, є Рабістар, вона вводиться через 24-36, ну не більше годин після того, як тварину вже покусала, скажена тварина. Вводиться, потім робиться через 12 годин наступна ін'єкція, через 12 годин ще наступна, і четверта ін'єкція робиться через 14-16 діб. Вводиться. Тому ліпше тварин заздалегідь вакцинувати з 3-місячного віку. Будь-яку тварину можна вакцинувати від сказу, щеплення робиться за віком. І тоді вже... Це профілактика. Ось таким чином ми можемо зробити профілактичні заходи, якщо у нас є в наші домашні тварини, так, і якщо ми розуміємо, що вони десь можуть спілкуватися з іншими тваринами. А ми ж не знаємо, чи то дикі тварини можуть принести сказ, чи десь на вулиці може бути собака, так, безхатченко, наприклад, і собака, чи хтось інший може теж занести сказ. З приводу людей, насправді, то теж важливо дуже, якщо ця хвороба не лікується, зробити усі профілактичні заходи. Чи є щось у нас, що допоможе нам врятуватися? Річ у тому, зараз рекомендують навіть лікарів, і ветеринарні лікарі, і людські лікарі, які контактують із дикими тваринами, з природою десь, рекомендують теж робити профілактичне щеплення. Є профілактичне щеплення від сказу і для людей. То вже хто хоче, то робить, то й не робить. Але вони є і для людей. Але якщо ви з каженою твариною або з дикою твариною, вона пошкрябала, облизала руки, де там були якісь порізи, тріщини, якісь ураження шкіри були, то треба все одно робити щеплення
бо дуже великий інкубаційний період зараження. І прояви будуть дуже тяжкі. Пане Олександре, ви усе життя працюєте з тваринами і нерідко зіштовхувалися із випадками сказу. Як ви рятуєтесь? Що вам довелося пережити? Адже у вас і діти, і родина, і дуже, мабуть, серйозна ситуація. І вам треба бути завжди на поготові у будь-якому випадку. Якщо в нас є якісь моменти, що ми підозрюємо сказ або ще щось, мало що ми не даємо аналізи, ми відсилаємо до лабораторії, це робимо. І якщо контактували з якоюсь, то у нас лікарі теж роблять щеплення. У нас лікарі роблять, щоб попередити, і так буває. Приватні лікарні можуть навіть не взяти на обслуговування тварин, якщо є підозра на сказ. Це обов'язково, це пишеться червоним по білому, що якщо є випадки такі, що є на сказ, то може не прийняти. Але ж все одно треба з цим слідкувати, все одно треба, щоб люди розуміли, що це дуже серйозно. Якщо тварина ваша не щеплена, якщо є якісь, це для всієї родини дуже тяжкі наслідки. І ще ось теж важливий момент, коли ви бачите на вулиці, наприклад, тварину, в якої тече слина. Можливо, за ось такими ознаками ми можемо звертатися у санітарні служби, які допоможуть цю тварину відвести в пункт, медичний пункт, наприклад, ветеринарний, і потім вже вирішувати, що робити далі. Так, у нас є певні організації, які цим займаються, в різних містах різні комунальні підприємства. У нас є така організація, як ЗОКО. Контроль, то можна викликати їх, казати, що безхатька або ще є якісь підозри. Можна в державні заклади ветеринарні дзвонити, що є така підозра. Але ж не всі державні заклади працюють цілодобово. Треба розуміти, що є якийсь час. Може це все передаватися. Пане Олександре, вже, мабуть, наостанок, хотілося б почути від вас ті рекомендації, які важливі зараз як для людей, у яких є тварини, і для людей, у яких немає тварин, але все ж вони ходять по вулиці і також в будь-який момент можуть зіштовхнутися з такою серйозною ситуацією. Річ у тому, що є різні там пристрої, там ультразвукові свистки, все це такі там якісь працює балончики, які вони використовують там при тварин. Але на скажену тварин це не діє. Якщо тварина скажена, в неї вже є розлити нервової системи, їй все одно, які там вигуки будуть, які там буде. Вона боїться води, це правда. Воду можна. Але як показує деякі приклади, домашні тварини, які мають ознаки сказу, там якісь були, не всі реагують на воду. Не всі. Бувають такі випадки, що атипічна форма, що. Але от скажені в класичному вигляді вони бояться. Якщо вже ви виявили, то треба бігти або прикриватися, ніякі вигуки, ніякі нічого не подіє. Скажена тварина, вона не може придивлятися так швидко, як дика тварина, бо вона хвора. Вона може шататися, вона бігти не буде дуже сильно, але вона може взяти вас як за ціль і йти за вами, і треба від неї сховатися кудись, якщо десь це можливо. Якщо вже є якісь моменти, що або чимось перегородитися, або якийсь, не знаю, чемодан, якийсь там картон, чи що, від чогось може бути, треба провести бесіду з дітьми, бо цей сегмент людей дуже вразливі, вони можуть там з їжаками гратися, може там якась дика, і треба розуміти, що вони можуть швидше і не сказати, бо там подряпався, буде лаяти мама там, чи тато буде лаяти, вони можуть сказати, треба дуже багато бесіди проводити, бо сказ розповсюджується, немає можливості за воєнних дій попереджати це все. І тому вважаю, що треба дуже багато проводити роботи з дітьми, розмовляти зі всіма, бо кошенят можуть принести додому якісь, брати з вулиці, може цуценят, може якісь навіть маленькі диких тварин у нас приносять, каже, от ми знайшли, що з цим робити. Я ж кажу, дитина, не дай Бог, вона ж тебе вкусить або ще щось, вона ж дика, там
чи тхор, чи якась ласка, чи що, вона теж може давати. Звичайно, пане Олександре, я вам дуже дякую за ці цінні рекомендації. Справді, діти просто люблять маленьких тваринок. І для того, щоб вони розуміли таку небезпеку, то дорослі повинні проводити з ними бесіди і роз'яснювати, показувати, що це не можна цього робити ні в якому разі. Нехай краще у вас буде вдома маленька тваринка, так, за якою ви будете дивитись, піклуватись і будете розуміти, що вона здорова, так, а себе все ж потрібно вберегти від будь-яких випадків, особливо таких серйозних. Щеплення. Якщо у вас є домашні тварини, навіть якщо вони є в квартирі, якщо є можливість, будь ласка, державні лікарні, приватні лікарні, дуже багато вакцин у всіх є, зробіть щеплення, це поперед здалить дуже багато наслідків. Я вам дуже дякую. Олександр Білашов, лікар ветеринарної медицини, був сьогодні у нашій студії, говорили про сказ, про таку страшну хворобу. І ми всі повинні розуміти, що це відповідальність. В першу чергу, відповідальність дорослих людей, які можуть зробити усе необхідне для того, щоб не захворіти. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.